В Україні почалась безстрокова будівельна амністія. Тобто всі, хто мають незареєстровані будинки та господарські приміщення до 300 квадратних метрів, тепер можуть легалізувати своє майно швидко і безплатно. Для легалізації потрібен акт на землю, технічний паспорт, звіт про технічне обстеження і довідку від управління архітектури. Якщо маєте всі ці документи, за 10 днів Державна архітектурно-будівельна інспекція введе вашу нерухомість в експлуатацію. Оксана Коваленко з'ясовувала, чи насправді все так просто, як запевняють чиновники. Це в нас буде такий малий зал. Цей будинок пані Ганна з чоловіком зводили 8 років. На місці старої дідової хати. Зробили лише будівельний паспорт, решту документів прогавили через бюрократію. Тепер вирішили дім узаконити. То треба було дуже довго ходити, треба було багато інстанцій обходити, поки те все довели до ладу. І таких будинків без документів у селі Пнів половина, кажуть сільраді. Лише за останні півроку з проханням зробити документи на хати звернулася сотня селян. Будувався, можна сказати, на кожній на своїй земельній ділянці. І так, як привикли, як старі люди казали, що це моя, ніхто в мене не забере. А зараз виникло зовсім інше питання, бо залишилися спадкоємці. Ця ситуація типова для всієї країни. Без дозволів масово зводили і перебудовували хати, гаражі, сараї. Діяло правило. Моя земля, що хочу, те на ній і будую. Але за таке можна було отримати і штраф. І головне, таке майно не можна ні продати, ні подарувати. Самобуди стали бідою для мільйонів українців. Проблему кілька разів намагалися вирішити, оголошували так звані будівельні амністії. Вони дозволяли без штрафу і за спрощеною системою ввести зведений без дозволу будинок в експлуатацію та оформити на нього право власності. Та це проблему не вирішила. Одні не встигли, другі не вірили, треті не чули. Зараз величезна кількість людей, які не знають, яким чином легалізувати практично ту нерухомість, яка побудована. Вони не можуть отримати на неї право власності, вони не можуть там зареєструватися, вони не можуть практично управляти своєю власністю. Тому з вересня в Україні стартувала безстрокова будамністія. Вона дозволяє будь-коли безоплатно легалізувати нескладні об'єкти. А саме – житлові, садові, дачні будинки площею до 300 квадратних метрів та господарські споруди такою ж площею споруджені з 1992 до 2015 року. А також будівлі сільськогосподарського призначення зведені до 2011. Для сільської місцевості також ми записали і в наказ, і в закон можливість реєстрації нерухомості, яке пов'язане з сільським господарством. Це або, наприклад, гараж, або домашнє господарство, де утримуються домашні тварини. Щоб легалізувати свій самобут, у вас має бути документ, який підтверджує право власності на землю, на якій він збудований, технічний паспорт, якщо його немає, замовляйте у БТІ. Правда, швидкість залежить від ціни. Наступний документ для легалізації самобуду – звіт про технічне обстеження. Його теж видають в БТІ. Останній документ – довідка від управління архітектури про те, що там справді дозволено будувати. З усіма цими документами йдіть до Державної архітектурно-будівельної інспекції із заявою. І дозвіл на введення в експлуатацію має дати максимум за 10 днів. Ця послуга до Нового року також буде працювати без втручання посадової особи. Ця амністія дасть для звичайних українців, які з певних причин не змогли зареєструвати свої домівки, їх зареєструвати безкоштовно в 10-денний термін. Оксана Коваленко, Ірина Тимчишин, Сергій Семенченко та Остап Торщук. Факти. ICTV.